У Харкові на проспекті Гагаріна обвалилася стіна 4-поверхового будинку. Про подію повідомили сьогодні вдень. На місце виїхали співробітники МНС, прокуратури та поліції. Побували там і наші журналісти. Сьогодні близько 12-ї години випадковий свідок повідомив поліції про те, що за адресою проспект Гагаріна, 20, стався обвал стіни будівлі. На місце виїхали правоохоронці та надзвичайники. По прибуттю до місця було з'ясовано, що на території приватного підприємства «Оргтехніка» дійсно сталося руйнування стіни будівлі. Зі слів власника, руйнування даної стіни було заплановано і сталося ще 1 січня цього року. Під час руйнування стіни ніхто не постраждав. Відомо, що в колишній промисловій будівлі були розташовані офісні приміщення. За даними поліції, будівля готувалася під знесення та не використовувалась. Розташована вона на приватній території. У дворі ведеться будівництво, виритий котлован. Це могло спричинити обвал, припускають у мерії. Законність будівельних робот буде встановлювати слідство, розповіли в прокуратурі. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 275 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років тюремного ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Оксана Кириченко, Дмитро Шаталов, вечірні новини.